На острові Суматра прокинувся вулкан Сінабунг. Це вже третє за останні кілька місяців виверження вогняної гори. У небо здійнявся 7-кілометровий стовп диму та попелу. Місцева влада одразу евакуювала жителів із 4 найближчих селищ. Наразі переселили вже понад 1000 людей, проте очікують, що їхня кількість зросте. Біженці перебувають у тимчасових притулках. За прогнозами сейсмологів, ймовірну активність вулкан проявить у найближчі 7 днів. Тут люди перебувають у безпеці. Ми спробуємо забезпечити їх усім необхідним. Проте сподіваємось, що вулкан заспокоїться і люди все ж повернуться до своїх домівок.